Операція, інавгурація. Церемонія вступу на пост президента Сполучених Штатів Америки ще не розпочалася, однак вже стала історичною. Вперше за понад сотню років традицію інавгурації порушать як новообраний глава держави, так і його попередник. Через посилені заходи безпеки і пандемію масових гулянь не буде. Також сьогодні очікують масові протести та заворушення, тож нині всі 50 американських штатів перебувають в стані підвищеної готовності. Чим саме інавгурація Байдена буде відрізнятись від попередніх церемоній? Дивіться в наступному сюжеті. Між традиціями, безпекою та пандемією нині Сполучені Штати Америки активно готуються до церемонії інавгурації 46-го президента Джо Байдена. Церемонія вступу на посаду президента вперше за понад сотню років буде відрізнятися від звичайної. Національна алея у Вашингтоні вперше буде закрита для глядачів. Замість сотні тисяч людей біля Капітолія цього дня будуть присутні десятки тисяч нацгвардійців, які охоронятимуть вулиці і центр столиці США, аби уникнути масових зворушень та можливих терактів. Ще за кілька днів до інавгурації Білий Дім і Капітолій обгородили бар'єрами, металевими бетонними парканами та колючим дротом, закрили навіть найближчі станції метро та зупинили курсування громадського транспорту. Інавгурація Байдена пройде під максимальним захистом. Війська Національної гвардії з усієї країни спрямували до Вашингтона, аби запобігти повторенню зворушень 6 січня під час затвердження перемоги Байдена на виборах. Тоді кілька тисяч прибічників Дональда Трампа штурмом взяли Капітолій, в результаті чого загинуло 5 людей. Напередодні ФБР США попередило правоохоронні органи про загрозу зриву інавгурації. У Федеральному бюро допускають, що ультраправі можуть планувати проникнення на інавгурацію під виглядом військових, тож понад 25 тисяч нацгвардійців зобов'язані пройти додаткову перевірку з питань внутрішньої безпеки. Департамент перевірить нацгвардійців, які перебувають у Вашингтоні, округ Колумбія. Хоча у нас немає розвідувальних даних, що вказують на внутрішню загрозу. Ми не залишаємо жодного каменю для забезпечення столиці. Цей тип перевірки часто проводиться правоохоронними органами для значних заходів безпеки. Однак у цьому випадку обсяг військової участі унікальний. Кожен нацгвардієць приносить присягу та клянеться захищати Конституцію від ворогів як внутрішніх, так і зовнішніх. Але, як ми спостерігали напередодні, вороги можуть підібратися набагато ближче, ніж ми думаємо. Тим часом порушити багаторічні традиції зібрався і Дональд Трамп. Він не має наміру брати участі у інавгурації. Натомість в останні години свого президентства Трамп планує провести церемонію на військовому аеродромі. Втім, детали її проведення досі не розголошують. У після заходу Трамп планує полетіти з Вашингтону на свій приватний курорт у Флориду літаком, востаннє у президентській якості. Тим часом перша леді країни вже встигла попрощатися з американським народом, записавши відеозвернення з подякою. Я була натхнена незвичайними американцями по всій нашій країні, які підтримували наші громади своєю добротою, мужністю, великодушністю і милосердям. Останні 4 роки були незабутніми. Так як ми з Дональдом закінчуємо наше перебування у Білому домі, я думаю про всіх людей, які тепер залишаться в моєму серці, про їх неймовірні історії кохання, патріотизм і рішучість. Тож, поки новообраний американський президент Джо Байден прийматиме присягу, Дональд Трамп разом з дружиною Меланією перебуватимуть далеко за межами Капітолію, замість того, аби зустрічати нового президента на порозі Білого Дому. Інавгурація має відбутися вже завтра, 20 січня. Новини «Правда тут». Віники для лосів. У лісах довкола Києва побільшало диких тварин, тож в лісопаркових господарствах для підгодівлі взимку косуль, кабанів та лосів заготовляють віники із березового і дубового листя. Ця пожива допомагає тваринам пережити люті морози. Нині зі снігу досить важко дістати суху траву. Разом з тим фахівці кажуть, що екологічна ситуація в столиці бажає кращого. Тім екологи кажуть, що фауна у місті і довколишніх лісах почуває себе непогано. Русанівку і гідропарк подобали хазяйновиті бобри, а воскресенські сади та місцевість поблизу проспекту Свободи – лосі та косулі. Чи не найбільша концентрація тварин в Конча-Заспі на території Лісниківського відділення парку? Тут живуть лосі, кабани, борсуки, косулі, лисиці і зайці.